Слава Україні! Мій позивний Калина. Я заступник командира полку Азов. Сьогодні тривають важкі бої. Оборонці Маріуполя відбивають атаки зі всіх напрямків. Мало того, сьогодні вдалося зробити ще одну контратаку на переважаючі насправді сили противника. За день було знищено 7 танків, 5 ББМок, 2 «Тигра». Було ліквідовано близько 40 військовослужбовців РФ і взято в полон 2 військовослужбовців РФ, танковий екіпаж. У місті Маріуполі відбувається геноцид українського народу. Місто в облозі. З 1 березня ми тримаємо оборону міста зі всіх напрямків. По Маріуполю летять гради, працює Буратіно, бомблять авіацією. Я хочу подякувати за мужність і стійкість захисників Маріуполя. Це морська піхота, полк Азов, це та інші військовослужбовці, це воїни, честь їм і хвала. Сьогодні був зірваний коридор, зелений коридор, який планували для вивозу, евакуації цивільного населення. Вони вкотре обстріляли, попри всякі там домовленості, попри всі переговори, вони вкотре обстріляли місто, обстріляли напрямок, в якому повинні були рухатися колони з цивільними, і знову ж не дотримали свого слова. Ситуація важка, але оборонці міста працюють. І я би хотів закликати всіх жителів України: давайте вдаримо їм в спину, давайте згуртуємося, давайте будемо бити москаля разом. Якщо ми цього не зробимо, вони не жаліють ні дітей, ні жінок, ні стариків, ні старших людей. Пощади не буде нікому. Так і нам їх жаліти не потрібно.